Росія повинна втихомирити бойовиків на сході України, наголошують в американському Держдепі. Речниця відомства Джен Псакі заявила, що США уважно стежать за повідомленнями про нову колону з військовим спорядженням, яка просувається в напрямку Дебальцевого. Вона закликала всі сторони конфлікту до тіснішої співпраці з ОБСЄ, що має сприяти реалізації мінських угод. Псакі зазначила, агресивні дії і заяви сепаратистів ставлять під загрозу виконання підписаної угоди про припинення вогню і зривають заплановане відведення важкої техніки.